Я вітаю вас півгодини свіжих новин з України та світу на 15.45. До вашої уваги у випуску фактів. Насамперед новини зі Сходу. Щодня мінімум 50 вбитих бойовиків. Таку цифру озвучив ватажок батальйона терористів «Восток» Олександр Ходоковський. Колишній працівник Донецької СБУ пожалівся, що не вистачає бойовиків на передовій. Очевидно, терористам стало бракувати і техніки. За повідомленням розвідки, на українських підприємствах, які захопили бандити всю автомобільну техніку, почали ставити на облік військкомат. Водночас у штабі порахували, від початку АТО загинуло понад 2,5 тисячі силовиків і майже 10 тисяч зазнали поранень. Минулої доби терористи випустили півсотні мін в районі Авдіївки. Під Маріуполем бойовики знову підтягнули артилерію. По Водяному випущено майже 50 мін і снарядів. Серед українських військових загиблих немає, однак двоє отримали поранення. Прострелили мальчику ногу, сквозная прошла, но вовремя все остановили, кровотечение, все это на ходу. Свет выключали, то есть на потемке, в общем, у нас получается за неделю или за 7 дней у нас 5, 6, 7 человек, минус 7. Это контузия и ранение. Уже 3 роки Україна в стані війни, хоча офіційно вона називається антитерористична операція. Все почалося 13 квітня 2014-го. Крим уже захопили, а російські найманці зі зброєю орудували у Слов'янську, Дружківці і Краматорську. У відповідь на вторгнення ворожих диверсантів тодішній виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголосив про початок АТО. Після легко взятого Криму схід Росії став не по зубах. Україна не скорилась, розпрямила спину наша армія, оперативно згуртувались волонтери, а наші воїни самовіддано стримують ворога всі ці складні роки. Ціною власних життів. Про війну, якій вже 3 роки, і якій, на жаль, поки не видно кінця. Володимир Михайлов. Для мене антитерористична операція почалася з мого рідного Донецька. 3 роки тому у квітні місто клекотіло. Тут іще не лунало звуків снарядів, градів та мінометів, однак добре було чути оскаженілих провокаторів, які просили Путіна ввести війська. Всіх незгодних били та відтісняли з натовпу. Українських журналістів переслідували та відбирали камери. Сюди камери! Парни, взяли от цих! Що цікаво, варто було відійти на кількасот метрів від розлученого натовпу під Донецьку облдержадміністрацію, і там панували геть інші настрої. Городяни засуджували агресію проросійської юрби. Хто не був в Європі, ті хочуть в Росію і думають, що Росія щось їм дасть. Хочуть, щоб Україна була єдина, ніяких, не дай Бог, федерацій. Одночасно російські загони на чолі з Гіркіним вже впевнено орудували в області, захоплюючи відділки міліції, СБУ і телевізійні вежі, розставляючи по основних трасах блокпости. 13 квітня тоді виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголосив про початок антитерористичної операції. І відтоді абревіатура АТО міцно вписується в усі випуски новин в наше життя. На схід стягують Збройні сили України, батальйони щойно створеної Нацгвардії та спецпризначенців. Захищати країну їдуть тисячі добровольців. Однак найагресивніші місцеві, підігріті російською пропагандою, блокують колони української техніки. Я прошу у місцевого населення дати можливість цьому підрозділенню уйти по тому же маршруту, откуда вони прийшли. Командуванню Народної армії Донецької республіки і представники зараз їдуть сюди, і вже компроміс знайден. Жодного місцевого, який блокував українську техніку в селі Андріївка, так і не покарали. Тим часом Слов'янськ стояв плотом сепаратизму. Вулиці перетворюються на лабіринти з мішків із піском. Бойовики стягують під міську раду населення на мітинги. Будь-які спроби провести українські мітинги в області одразу розганяють місцеві бандити вказівками російських спецслужб. От ми тут стоїмо з українським флагом, а от там вокруг стоїть ГПТ, чекає, коли міліція чуть-чуть розтопиться і буде нас збивати. Лише через 2 тижні після офіційного оголошення АТО силовики починають операцію зі звільнення Слов'янська. Перший бій приймає перехрестя на в'їзд у місто. Облога Слов'янська та Краматорська українськими силовиками тривала понад 2 місяці. В червні вдається повністю відновити українську владу в Маріуполі. В липні бойовики тікають, звільняючи всю північ області, зате укріплюються у великих містах – Донецьку, Макіївці, Горлівці, Луганську.
Настрій у звільнених районах миттєво змінюється. Це розплата за відсутствие мозгов у більшого числа населення. От я вважаю так. І нормально мислящих людей багато було в Слов'янську, але люди просто боялись. Пожалуйста, ми хочемо жити в Україні. Тоді, на початку липня 14-го, здавалося, що до закінчення АТО – лічені дні. Українські силовики звільняють майже 30 міст і селищ. Поки у серпні український кордон не перетинає регулярна російська армія. Попереду важкі бої, трагедія під Іловайськом, оборона Донецького аеропорту, окупація Дебальцева, штурми Мар'їнки та Авдіївки і щоденна втрата українських героїв. Ось, смотри, бачиш? За умови зміцнення економіки слід збільшити вдвічі оборонний бюджет країни зі 130 мільярдів гривень до 260, переконаний прем'єр Володимир Гройсман, уряду якого сьогодні рівно рік. Головним здобутком свого кабінету Гройсман вважає зупинку кризи і початок економічного зростання. Тепер головне – продовжити перетворення і зробити так, щоб цифри офіційної статистики відчули звичайні українці. Приміром, як 4,5 мільйони людей, які вже отримують вдвічі більшу мінімальну зарплату. Пишається прем'єр і запровадження з 1 квітня постійної урядової програми «Доступні ліки», покликаної продовжити тривалість життя українців. А от на цей рік Володимир Гройсман планує 5 важливих змін, для яких йому необхідна підтримка парламенту і людей. Це реформа пенсій, медицини, освіти, а також запровадження ринку землі і приватизація державних підприємств. Я готовий за успіх цих реформ, як прем'єр-міністр країни, який очолює виконавчу владу, внести всю політичну відповідальність. Я вірю в успіх цих реформ. Але знаю, що тільки разом ми можемо це з вами зробити. І я закликаю сьогодні просто до єдності. Давайте ми віддамо належні нашій державі. Давайте ми зробимо те, що нас відмагає сьогодні українське суспільство. Окрім цих реформ, Володимир Гройсман заявив про плани уряду запровадити з наступного року єдину ренту на видобуток газу в 12% і зменшити державне регулювання. Відповідаючи на запитання народних депутатів про стан доріг і ремонт автошляхів, Володимир Гройсман запевнив, цього року уряд запланував на ремонт і реконструкцію ще більше грошей, ніж торік – 30 мільярдів. Водночас запевнив, буде і жорсткий контроль за якістю доріг, а тих, хто погано ремонтував чи крав, будуть карати. Завтра виповнюється місяць запровадження Україною повної транспортної блокади Донбасу. Захід вимушений, але він, без сумніву, принесе позитивні наслідки, переконаний директор Національного інституту стратегічних досліджень Володимир Горбулін. Щоправда, жалкує, що з цим рішенням влада запізнилася рівно на 1,5 роки. Припинити торгування з окупованими територіями слід було ще влітку 2015-го. Через зволікання влада втратила авторитет в очах українців, бо одночасно воювала і торгувала з ворогом. Тому блокада здатна не лише відновити ідеали Майдану, а й врятувати суверенітет країни. Ці міри локалізують гібридну війну і знизять рівень терористичної та військової загрози для всієї країни. На цьому тлі негативні економічні наслідки блокади для країни відходять на другий план, вважає Горбулін. Безпека – це найважливіше, що сьогодні потрібно нашій країні. Головне, що ми досягли за рахунок прийняття рішення Ради національної безпеки і оборони, це температура внутрішнього протистояння в країні, політична внутрішня температура, вона від 39, мабуть, знизилась до 37,5. Водночас в Інституті стратегічних досліджень визнають, припинення торгово-економічних операцій з ОРДЛО загальмує реінтеграцію тимчасово окупованих територій і нашкодить соціальній безпеці країни. Зросте безробіття. Роботу можуть втратити 50 тисяч українців. А загострення соціальних проблем на цих територіях російська влада, без сумніву, використає для підживлення антиукраїнських настроїв. Тому науковці переконані, українська влада має створити в районі лінії розмежування зону так званої вітрини демократії, де б вирішували соціальні та економічні проблеми людей зони АТО, а ще запровадити візовий режим з Росією, обмежити російський капітал в українській економіці і прийняти спеціальний закон про окуповані території. Необхідний законодавчий акт щодо тимчасово окупованих територій. Такого акта немає, є його різні варіанти, його прийняття затягується, але він потрібен, принаймні, для того, щоб почати діалог про повернення збитків, які завдані окупацією. Без такого закону це буде робити практично неможливо.
За пияцтво під час військової служби – штраф або гауптвахта. Президент Петро Порошенко підписав закон, що посилює відповідальність військових за невиконання наказів та пиятику. Відповідний документ Верховна Рада ухвалила місяць тому. Відтепер, якщо військовослужбовці, військовозобов'язані чи резервісти під час проходження зборів не виконують наказ або ж вживатимуть алкоголь чи наркотики, їх чекає штраф до 2,5 тисяч гривень чи п'ятиденна гауптвахта. Мета закону – підвищити дисципліну в армії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг переконаний, що агресивна поведінка Росії Європу насправді зміцнить. Поведінка Путіна в Україні змусила посилити колективну оборону країн Альянсу, бо ситуація на сході України і анексія Криму Росією підривають правила підтримки миру і стабільності в Європі. Очільник НАТО наголосив, Альянс і далі допомагатиме Україні і сприятиме нашій військовій модернізації. Нагадаю, напередодні Дональд Трамп і генсек НАТО Єнс Столтенберг провели спільну прес-конференцію. Божевіллям і жахом вони назвали події, до яких причетна Росія в Україні і в Сирії. Незаконна анексія Криму, підтримка Росією сепаратистів на сході України, подальша дестабілізація на Донбасі – це головні причини, чому НАТО зміцнює колективну оборону в Європі. Для того, аби жоден союзник НАТО не зазнав того, чого Україна зазнає від Росії 3 роки поспіль. Сполучені Штати вперше використали найпотужнішу неядерну бомбу. Її скинули в Афганістані. На тунелі, де, за даними американської розвідки, переховувалися терористи ІДІЛ. Головною метою було зруйнувати схованку, втім бойовики зазнали втрат. За даними афганської Міноборони, загинуло 36 терористів. Нову фугасну авіаційну бомбу американці розробили під час війни в Іраку і 14 років тому випробували на полігоні. Вона важить 9,5 тонн і може вщент зруйнувати невелике місто. На практиці цю потужну зброю застосували вперше. За дивним збігом обставин, одразу після бомбардування Росія заявила, що скликає у себе конференцію щодо миру в Афганістані. Запросила представників 12 країн. США вже заявили, участі не братимуть. Цей захід скидається на односторонню спробу Росії утвердити свій вплив в регіоні, пояснили в Держдепартаменті Сполучених Штатів. Ми надали нашим військовим в Афганістані якнайширші повноваження, і завдяки цьому вони так добре впоралися. Якщо ви порівняєте, що відбувалося останні 8 тижнів і коїлося 8 років тому, то побачите велетенську різницю. Убивство в Єрусалимі. Чоловік з ножем напав на 23-річну дівчину в трамваї. Від завданих ударів серце постраждалої зупинилося в кабіні швидкої. Трагедія сталася кілька годин тому, також є поранені. Водій трамваї, почувши про напад, різко загальмував. Двоє пасажирів не втрималися і впали на підлогу. Серед травмованих – вагітна жінка. Нападника одразу затримали. Це 57-річний чоловік. Він перебуває на обліку у психлікарні. Місцева поліція уже назвала напад терактом. Сьогодні у християн найскорботніший день року – Страсна п'ятниця. Віряни згадують про муки Христа. У храмах виносять плащаницю, яка символізує тіло Сина Божого, і залишають посередині церкви. Традиційно велику кількість вірян збирає Єрусалим. Цьогоріч туди з'їхалися десятки тисяч паломників. Сьогодні прочани моляться біля стіни плачу і завершують хресну ходу до Голгофи. Завтра християни чекатимуть найбільшого дива – сходження благодатного вогню у храмі гроба Господнього. За традицією, в Страсну п'ятницю не можна фізично працювати, веселитися і влаштовувати собі пишні обіди. Це день суворого посту. Можна вживати лише хліб і воду. Готуються до Великодніх свят серйозно і на Філіппінах. Там повністю відновлюють шлях Христа на Голгофу. Численні учасники вбрані, як римські солдати, Ісус дорогою несе хрест, а потім його цвяхами прибивають і піднімають на пагорб. Поруч висять двоє філіппінців, які особлюють двох злочинців, яких скарали на смерть разом з Христом. І один з яких покаявся. Після церемонії учасник показує пробиті долоні. Цей чоловік висів на хресті вже 31 раз. На Філіппінах вірять, що лише завдяки фізичним стражданням можна спокутувати гріхи, зцілитися від хвороб і отримати благословення. Офіційно католицька церква не схвалює такі розп'яття на хресті. 20 тисяч турецьких вболівальників у Страсну п'ятницю, які приїхали до Франції підтримати своїх футболістів, команду «Бешикташ» влаштували безлади на вулицях Ліона. Подробиці після короткої реклами.
Отже, турецькі фани побилися з поліцією в Ліоні. Правоохоронці застосували сльозогінний газ. А перед стартом поєдинку з французами у рамках Ліги Європи турецькі фани на стадіоні зайняли верхні яруси і почали кидати вниз петарди і пляшки. Французькі фанати, аби врятуватися, змушені були вибігти на поле. Матч розпочався із годинною затримкою. Французька преса пише у такий спосіб: турки помстилися Європі за те, що ЄС не пустив їхніх агітаторів. Цієї неділі в Туреччині референдум щодо збільшення повноважень президента Ердогана. Той хотів провести мітинги в Євросоюзі, аби загітувати турків, які живуть за кордоном, підтримати зміни до Конституції. В Україні, хоч і висне система електронного декларування, наші програмісти – одні з найкращих у світі. У першій п'ятірці фахівців IT-галузі. До речі, кажуть, якраз кращих до тендеру є декларування і не допустили. Та сьогодні наші герої – власне айтішники. Професія, яка дає гроші, свободу, міжнародний контекст і розуміння передових процесів. Українська математична школа, як би її не критикували за академічність і за жалюгідного фінансування, таки дає свої плоди. Ось буквально вчора наші юні математики привезли із Цюріха перші нагороди з математичної олімпіади серед дівчат. А за нашими програмістами б'ються кращі компанії світу. Середня зарплата доброго фахівця – 2-3 тисячі доларів на місяць. Ідеальні умови роботи і можливість працювати на відстані. На курсах перекваліфікації – аншлаги, а на відповідних факультетах вишів – мегаконкурс. І все одно майстрів комп'ютерного програмування не вистачає. Як стати затребуваним і впіймати код удачі? Євгенія Овчинікова. Стол магическим нажатием кнопки опускается вниз, что позволяет мне после этого принять положение тела лежа. Это не только удобно, но и полезно для спины. Зручні меблі, тренажерна зала, смузі-бар та офіс у стилі лофт, плюс хороша зарплата – реалії сучасного програміста. Всі ідеї ісходять від сотрудників. Якщо нужен спортзал, да, то він з'явився благодаря нашому продакт-менеджеру. Якщо нам нужна велопарковка, то це просто ребята зібрались, там активні велосипедисти. Бонуси для програмістів – результат важкої роботи. У керівника проекту Віктора Кириченка за плечима фізико-математичний ліцей, політехнічний інститут та неабиякий досвід. Эти ребята очень много учились до того, как стать теми, кем они являются сейчас. И они продолжают учиться, потому что технологии меняются с колоссальной скоростью. Это люди, которые еще 40 лет назад, если бы мы перенеслись в пространстве и времени назад, они были бы инженерами, конструкторами, исследователями. Якщо раніше діти мріяли бути космонавтами, то тепер айтішниками. І не лише діти. На курсах програмування аншлаг. Навіть люди з вищою освітою вчаться кодувати. Середній вік для перекваліфікації – 27-30 років. Люди з фінансового сектора, з банківського бізнесу, страхового бізнесу, які не бачать великих перспектив в тому, чим вони займаються, недовольні рівнем заробітної плати. Такі люди хочуть рухатися в IT-направленні. Але конкурс все одно величезний – 30-40 людей на місце. Тож Україна у топ-5 IT-націй світу. IT дає 3-4% ВВП країни. Тут майже 110 тисяч фахівців. Щороку їх більше на 15-20 тисяч. За прогнозами експертів, до 2020 року експорт високих технологій перевищить металургію. За нашими айтішниками стоїть черга від Чехії до Сполучених Штатів. Тож важливо втримати їх в Україні. Високою зарплатою та умовами роботи не гіршими, ніж за кордоном. Люди в основному получають зарплату в доларах. Вот, потому что они работают на международные компании. И когда там старший разработчик рассматривает новые карьерные возможности, он там заходит на какие-то сайты, где размещаются вакансии, да, і бачить одразу мільйон різних предложень. Залишити наших айтішників прагнуть не лише профільні компанії, а й держава, переконує Дмитро Шимків, який раніше очолював вітчизняний офіс Microsoft. Те, над чим зараз працюю я разом з різними спільнотами, це створити можливість для українських стартапів, які розвиваються, отримати додаткове фінансування. Нам треба накачати українську венчурну індустрію і, відповідно, стартапи грошима, яким вони зможуть інвестувати в свої продукти, свої розробки. IT-фахівці наголошують, вони і тут можуть заробляти гідно, але чекають на радикальні зміни в країні, бо з нинішньою корупцією і з нашим рівнем медицини все одно дивляться на Захід. Євгенія Овчинікова, Євген Задоя та Віктор Зеленков. Факти ICTV.
дивляться на досвід Заходу і охочі диверсифікувати свою енергозалежність. Або іншими словами, ті, хто не хоче залежати від дорогого російського газу. Українці через свою бідність пізно помітили енергію сонця. Однак нині дедалі більше наших співвітчизників ставлять сонячні панелі чи колектори. Одні для підігріву води, інші для електроенергії. Причому всі останні новини з енергоринку, як то абонплата за транспортування газу чи натяки на чергове здорожчання світла, лише простимулюють ці процеси. Наш наступний репортаж, можливо, допоможе вам прийняти рішення і визначитись, для яких потреб повернути більше сонця на свій бік, розповідає Христина Гавриш. Цей будиночок у Луцьку – справжня знаменитість. Його господар одним із перших в Україні встановив приватну сонячну електростанцію ще 2014-го. Обійшлася вона у понад 10 тисяч доларів, але менш ніж за 4 роки окупилася. Бо господар не тільки свій дім забезпечує електрикою, а й продає решту за так званим «зеленим тарифом». Для Віталія він – 35 центів, тобто майже 10 гривень за кіловат. Як вираховується цей тариф? Енергію, яку я видав мережу, мінус енергію, яку я спожив, і різницю мені оплачують. Найкращі періоди біля 20 тисяч в місяць. За офіційними даними, в Україні таких приватних електростанцій більше тисячі, в основному 10-кіловатні. Максимально ж дозволена законом потужність – 30 кіловатів. Така електростанція, щоправда, обійдеться у кругленьку суму – десь 25 тисяч доларів. Зате окупитися може за 5-6 років, якщо продавати енергію за зеленим тарифом. Для тих, хто обладнує електростанції нині, він, щоправда, вже нижчий, ніж у Віталія – 16 центів або 5 гривень 35 копійок. Если мы говорим о 30-киловаттной электростанции, максимально разрешенной, средний доход может составить около 500 долларов в месяц. То есть, ну, я говорю о том, что это будет 6 тысяч долларов в год, летом это будет больше, в 5 раз, чем зимой, однако в среднем в месяц это 500 долларов. Допомогти встановити приватну сонячну електростанцію готовий державний Укргазбанк. Він видає кредити до 1 мільйона гривень на 3-5 років, фактично без відсотків. На додачу, фахівці, які співпрацюють із банком, безкоштовно допоможуть розробити всю документацію та підключитися до зеленого тарифу. Прибутки від нього за задумом і допомагатимуть погашати позику. Ми в заставу беремо саме цю сонячну батарею. Кредит на сьогодні майже безвідсотковий, 0,01%. Але обов'язково при кредитуванні є наявність першого внеску. Ми беремо до 15%. Скористатися кредитом можна і для сонячних колекторів. Їх здебільшого купують для нагріву води. Ось такий українського виробництва обійдеться в понад 20 тисяч гривень. Зате з березня до жовтня у домі буде безкоштовна гаряча вода. Отака одна панель, 150 літрів води з температурою 45 до 50 градусів на добу може забезпечити. В сонячні дні. Сонячні колектори можна використовувати і для обігріву будинку впродовж цілого року. Щоправда, така система коштуватиме вже 10 тисяч доларів. Зате платіжки приходитимуть вдвічі менші. Взагалі відмовлятися від наших тих класичних джерел опалення ми не можемо, тому що взимку сонячна активність є надто низькою. Використання сонячних панелей тільки набуває популярності в Україні, в той час як у Європі це тренд. У деяких країнах альтернативна енергетика займає вже до 80%. Те, що ми пасемо задніх, не дивно, адже досі в Україні були найнижчі тарифи на енергоносії. Щойно платежі почали зростати, люди задумалися над економією. Христина Гавриш, Катерина Курбанова, Олександр Пономарьов, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Ось цього самого сонця на Великдень буде мало. В Україні очікують заморозки. Про це фактам розповіли в Укргідрометцентрі. У ніч на суботу мінусової температури варто чекати у західних областях, на Житомирщині. 16 квітня в більшості областей лівобережжя на ґрунті 0,5 градусів. Погода і в день буде прохолодною. Дощі, повітря прогріється до плюс 13 градусів на заході і в центрі, а до 17 тепла на півдні і всході. У Києві дощитиме плюс 14 градусів. Нові репортажі і розвиток подій в нашому наступному випуску о 18:45. До зустрічі.